Протягом усього року спортивне життя Балтщини вирує, а особливої насиченості воно набуває саме з приходом теплої пори, коли навіть у вихідний день дорослі та школярі поспішають, аби долучитися до яскравих і напружених спортивних поєдинків. Хтось у ролі вболівальника, а хтось і в ролі гравця. 26 березня у спортивній залі навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 3 «Колегіум» стартував відкритий чемпіонат з волейболу серед різновікових жіночих команд. Цього разу у чемпіонаті взяло участь 6 команд, що представляють як заклади Балтської об'єднаної територіальної громади, так і району. Сьогодні розпочався відкритий чемпіонат Балтської територіальної громади з парку волейболу серед жіночих команд. У чемпіонаті 2017 року беруть участь 6 команд. Це команда Балтського педагогічного училища, команда «Фортеця», «Агробізнес», команда «ДЮ США» «Дорослі дівчата» та команда «Юніори ДЮ США», а також команда «Ольвія» з «Піщани». Сьогодні був перший ігровий день, далі ми граємо в середу та закриваємо 2 квітня. О 10-й годині в залі 3-ї школи закриваємо змагання. Я представляю команду «Юніор». Ми виграли за счетом 15-25 у «Фортеці» одну партію. Було дуже тяжело грати, тому що є намного взрослее нас ребята, яких нам не вдавалося побідити. Спорт – це победа над собою. Я хочу достичь много успіхів в спорті, в волейболі, щоб про мене знала вся Україна. Ми займаємося з сентября місяця, у нас нова команда. Сегодня мы уже 2 игры выиграли. Все игры были интересные, команды все сильные, результаты игр непредсказуемые. Конечно, нам удалось сегодня выиграть 2 игры. На дальше мы тоже думаем, что должно у нас все получиться. Мы все очень любим волейбол, не только как этот вид спорта, а в общем спорт – это жизнь, здоровье, это хороший пример своим детям, так как у нас в команде уже много мам, много деток, и мы хотим своим примером учить своих детей здоровому образу жизни, прививать любовь к спорту. И желаем всем удачи, всем побед, и пусть победит самый-самый сильный. Цього ж дня відбувся турнір суперкубку з волейболу Балтської об'єднаної територіальної громади. І відкрила його напружена, однак дуже професійна гра 2 команд. Одна з яких – команда ветеранів, котрі вже неодноразово ставали переможцями Балтської об'єднаної громади та району. Гідну конкуренцію ветеранам склала збірна команда Балтщини, до якої увійшли представники з різних населених пунктів Балтського краю. Україна, ні слава, ні
Сергій Власов. Другий суддя Віталій Березовський. Секретар Варвара Гель. Судді на лінії Катерина Струтинська, Кароліна Караван, Юлія Лукашук, Анна Ткачук. Запрошуємо гравців команди «Ветеран». Номер 1 – Темний Вадим. Номер 2 – Самолюк Олександр. Номер 3 – Євтодій Микола. Номер 4 – Прицепо Микола. Номер 5 – Рибійський Всеволод. Капітан команди номер 10 – Погаченко Валентин. Запрошуються гравці збірної команди Балщини. Тож зараз пропонуємо вашій увазі переглянути гру та її цікаві моменти. Заміна. На майданчик виходить гравець під номером 8 Вадим Сорока. Yeah!
Thank you.
Заміна. На майданчик повертається гравець під номером 11 Олег Плач. Гра закінчилась з рахунком 3-0 на користь команди «Ветеран», яка 1 квітня буде представляти нашу Балтщину на чемпіонаті Одеської області. Зональні змагання ми приймаємо в залі 3-ї школи. Суперкубковий турнір ми проводили вперше і, безперечно, задля того, щоб команда «Ветеран» награвала своїх гравців і свої сили, готувала до зональних змагань, які відбудуться наступної суботи. Беззаперечно, ми бажаємо нашим мужчинам перемоги та виходу у фінальну частину. Ми в них віримо і будемо вболівати. Дана гра поклала гарний початок для подальшого ходу змагань та продемонструвала хорошу фізичну форму та спортивну майстерність усіх гравців. В черговий раз команда ветеранів довела, що досвід – одна з ключових умов будь-якого успіху. Тож далі настав час офіційного нагородження учасників суперкубкового турніру. Шановні учасники сьогоднішнього суперкубку Балтської громади, я вітаю вас із вдалою грою. За участь та друге місце нагороджується збірна команда Балтщини. Капітан. Беззаперечним чемпіоном і переможцем сьогоднішньої гри стала команда «Ветеран». Вітаємо вас. У номінації «Кращий різносторонній гравець» нагороджується Роман Черниш, збірна команда. У номінації «Кращий нападник» нагороджується Петро Лілько. У номінації «Кращий зв'язуючий гравець» нагороджується Всеволод Рибіцький, команда «Ветеран». Та MVP змагань, найбільш цінний гравець – Вадим Темний. Я очень рад, что у нас состоялся такой турнир. Это была игра, наверное, этого года. Серьезная игра перед началом первенства области. Мы выиграли с 5 партий 3-0. Ну, шансы той команды были. Но достойный соперник, его нельзя недооценивать. Люди старались, люди выкладывались. Приличная была игра. Я рад за своих ребят, рад за свою команду, рад за своих всех болельщиков, которые пришли поддержать нас. Пускай нас Бог хранит, дает нам удачу. В субботу, 1 числа, у нас первенство области, зона области, где мы будем участвовать этой командой. Очень хочется сказать большое, огромное спасибо Сергею Сергеевичу, мэру города, который постоянно и непосредственно принимает активное участие в поднятии вида спорта такого, как волейбол. Он сам спортсмен, сам все понимает, весь душой за нами, никаких отказов, только за, чтобы мы участвовали в всех видах соревнований и боролись за победу. Хочется пожелать председателю спорткомитета Варваре Кольцову большую заслугу
Сергею за такой пройденный турнир, за такую организацию, за все хорошее, что они делают в районе, они вообще молодцы. Впечатление позитивное. Спорт – это наша двигательная сила, и нужно больше профилактики и вовлечения в спорт народа. И советую всем развивать спорт и становиться только на путь самоусовершенствования. Наш соперник выглядел достойно. Мяч круглый, площадка квадратная. И победил, я думаю, сильнейший. Отдельную благодарность хотел выразить организаторам этого кубка. Хотелось бы, чтобы почаще проводилось и вовлекалось во спорт молодежь. Сегодня была очень интересная игра. Я думаю, всем болельщикам она понравилась. Мы смогли оказать достойное сопротивление, особенно во второй, в третьей партии. 25-23, 25-22. Проблема в том, что ветеран уже играет очень долгое время вместе, а мы только сегодня собрались, сделали такую сборную района для того, чтобы, во-первых, самим получить удовольствие от волейбола. Во-вторых, это очень хороший спарринг для команды нашей Балтской, которая вот сейчас 1 числа уже будет принимать в Балте зону чемпионата области. Поэтому я уверен, что всем эта игра пошла на пользу. И самое главное, она понравилась сегодня болельщикам. Я желаю нашей команде «Ветеран», которая представляет нас в чемпионате области, в этом году достойно выступить. И я уверен, что волейбол имеет большое будущее в нашем районе и в нашей громаде.